ЗСУ розв'язують руки. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав союзників дозволити Україні бити з поставленої зброї по законним цілям на території Росії. Нині цю тему активно обговорюють як в Конгресі, так і у Білому домі. В останньому поки не радо підтримують цю ініціативу і проявляють обережність. Та, здається, виття з Кремля вже добре чути у Вашингтоні. То чи зроблять американці такий крок, та що цей дозвіл може змінити на передовій, розбиралася у цьому команда каналу «Січас». Зібрали всі заяви політиків та аналітику в даному випуску. Підписуйтесь, аби знати більше. На жаль, західні політики декларують про це трохи пізніше, ніж того хотілося б. Нині йдеться про висловлювання генсекретаря НАТО Єнса Столтенберга. Він закликав союзників НАТО дозволити Україні завдавати ударів по території Росії зброєю, яку вони надали. Поки що у Москви є можливість концентрувати сили, будучи впевненою, що Україна не зможе застосувати свою найефективнішу зброю, доки російські війська не перетнуть кордон. Його слова навів The Economist. Далі цитую. Україна має право захищатись, і це включає удари по цілях на території Росії. Особливо зараз, коли більша частина бойових дій відбувається в Харкові, позбавлення України можливості використовувати цю зброю проти законних військових цілей на російській території сильно ускладнює її самозахист, сказав генсекретар НАТО в інтерв'ю виданню. Разом з тим, Столтенберг визнав ризик ескалації. Завдання полягає в тому, щоб не допустити, щоб ця війна перетворилася на повноцінну між Росією та НАТО в Європі. Та окреслив наміри щодо відправки військ до України, підкресливши, що лише навчають українських військових. Ми не маємо наміру спрямовувати натовські сухопутні війська на Україну, тому що наша мета була двоякою. Підтримати Україну, як ми це робимо, але також забезпечити, щоб це не переросло у повномасштабний конфлікт, сказав Столтенберг. А що робитиме НАТО у разі кібератаки на Альянс? Варто знову зацитувати главу об'єднання. Можемо відповісти в інших сферах. Серйозна кібератака на країну НАТО може активувати п'яту статтю. Як на його слова відреагували у Москві? Заяви Столтенберга заставили Марію Захарову прокинутися в суботній ранок, чи то вже день, об 11-й, і залишити перелік наступних слів у телеграмі. Це полезно знати всім, кого зовуть на якоби мирну конференцію в Швейцарії. А воєнкор Катьонок пішов далі і натякнув, що наші партнери вже давно дозволили ЗСУ завдавати удару американською зброєю по Росії. Його слова та Богу в уха. В цілом нічого нового в цих заявленнях нет. Вообще, любые высказывания подобных персонажей имеют лишь одну цель – легалізувати то, що вже зроблено, рішено зробити. Занив Катьонок. Заворушились депутати і в німецькому Бундестазі. Група обранців звернулася до канцлера Німеччини Олафа Шольца, щоб дозволити Україні аналогічні дії. Йдеться про захист українського населення. Тому ми не повинні перешкоджати Україні використовувати поставлену зброю для відбиття російських винищувачів у російському повітряному просторі, заявив політик німецьких «зелених» Антон Хофрайтер. Зазначу, наша делегація була відчутно розчарована позицією США щодо заборони бити по території РФ. Нардеп Давид Арахамія каже наступне. Це якби хтось напав на Вашингтон зі штату Вірджинія, а ви сказали б, що ми чомусь не будемо бити по Вірджинії. Це божевілля. Військові, як і генерали, вони не розуміють, тому вони тиснуть на нас, як на політиків, мовляв, припиніть це божевілля. Хоча варто додати, що у Конгресі є і ті, хто нас підтримує у цьому питанні, як демократи, так і республіканці. Вони повинні використовувати зброю, щоб виграти війну, сказав сенатор-республіканець Рік Скотт, член Сенатського комітету з питань Збройних сил. Київ, за словами українського президента, веде переговори з партнерами щодо використання їхньої зброї для ударів по ворожій військовій техніці на території необ'ятної. Але поки що ці обговорення не просунулися. У нас немає на це згоди. Ми не можемо наражати на ризик весь обсяг постачання зброї, каже Володимир Зеленський. Але можна відзначити збільшення підтримки цього серед вагомого американського політикуму. Ось що каже спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон. Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати змогу дати відсіч. Я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас, США. Здатні швидко змінити ситуацію на Харківському напрямку, якщо дозволять українській армії бити по цілям в Росії. Таку думку висловив аналітик американського
Інституту вивчення війни Джордж Баро і пояснює, чому. Нинішня ситуація дозволяє Москві перекидати війська та озброєння на фронт набагато ефективніше, ніж в інших регіонах, де їм доводиться розосереджувати і маскувати позиції за лінією фронту. На фоні цього діп-диктатор забувся у мріях і вже роздумує, з ким вести переговори, хоча ситуація на фронті говорить зовсім протилежне. Нам, звісно, потрібно буде, якщо до цього дійде, а я исхожу из того, что мирные переговоры должны быть возобновлены и не с помощью ультиматумов, а с помощью здравого смысла. И основаны должны быть на здравом смысле. Но если до этого дойдет, нам, конечно, нужно понять, с кем нужно и можно иметь дело. Та навіть якщо на хвилинку уявити умовний підписаний мирний договір з тією стороною, то цей папірець вартуватиме нічого, вважають у Інституті вивчення війни. Бойові дії продовжуються через певний час, проте зі свіжими, підготовленими групами агресорів. А як думаєте ви стосовно цього? Та чи дослухається американська верхівка до закликів глави НАТО та українців дозволити нам гатити по військовим цілям на території РФ? Напишіть ваші прогнози та думки в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нових випусків від каналу «Січас». А чи не став нинішній контрнаступ наших сил на Харківщині приводом для заяв Кремля про переговори, дізнайтесь за мить. ЗСУ йдуть в контрнаступ на Харківщині. Сили ворога вдалося зупинити. Про це у п'ятницю, 24 травня, повідомляє наш Генштаб. На цьому напрямку українські бійці відбили атаку у бік Липців. Тривають бої в районах Глибокого та Вовчанська. Нині українська армія зосереджує основні зусилля на Таврійському, Донецькому і Слобожанському напрямках. Там же українські герої завдають противнику втрат і показують, хто на цих територіях дійсно господар. Вашій увазі відео, як пілоти FPV-дронів полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють» вправно знищують пункти спостереження та інженерну техніку противника. Розривають ударними дронами пілоти 1-го штурмового батальйону 3-ї ОШБР. Прямими влучаннями в окопні лінії кумулятивними снарядами підбивають ворожі танки і, зокрема, відмінсували ще кілька ворогів. За минулу добу загальні втрати росіян на цьому напрямку склали 137 осіб. 31 із них безповоротний. Та 23 одиниці озброєння і військової техніки. Знищені один ворожий танк, дві гармати, одна РСЗВ, БПЛА, два автомобілі, 5 одиниць спецтехніки. Пошкоджені ще два танки, одна ББМ, 6 гармат та два автомобілі противника. У командуванні також додають, що на Сумщині та Чернігівщині нині ситуація контрольована. Тож, Росармія хотіла взяти Вовчанськ за 3 дні, а тепер кремлівський диктатор Владимир Путін знову заявив про готовність до миру. Що каже? Мовляв, готовий ввести переговори про припинення вогню в Україні, які визнають наявні лінії бойових дій. Про це Владимирович сказав журналістам Reuters. Три джерела, знайомі з розмовами в оточенні Путіна, повідомили, що російський лідер висловив розчарування невеликій групі радників щодо того, що він вважає підтримуваними заходом спробами зірвати переговори та рішенням президента України Володимира Зеленського виключити переговори. Однак, важливо наголосити, далі цитую, Путін може боротися стільки, скільки йому потрібно. Але він також готовий до припинення вогню, до заморожування цієї війни, додає один із співрозмовників агентства. Це, до слова, вже не вперше, коли бункерний правитель заїкається про діалог. Так, нагадаю, 15 травня самоназваний президент Російської Федерації говорив про готовність до всеосяжного, стійкого та справедливого врегулювання конфлікту мирним способом. Це все можна взяти в лапки. Саме так дослівно і сказав диктатор. Водночас глава Кремля наполягає на гарантіях безпеки для Росії. Це ж знову-таки можна взяти в лапки. Як ми розуміємо, апріорі ця заява є абсурдною, коли йдеться про забаганки країни-агресорки. Хоча так не вважає закадичний друг Путіна, самопроголошений глава Білорусі Лукашенко. Якраз він і радий приймати колегу по безумству у своїх гостях, проводити круглі столи та мірятися ядерними спроможностями. Сьогодні Мінськ приймає делегацію, яку очолює Путін. Крім того, з ним до батьки прибув ще й новий міністр оборони РФ Андрій Білоусов. Зграя планує вмовити Лукашенка брати участь у навчаннях Федерації і застосування нестратегічної ядерної зброї.
А на додачу, як повідомляє російське пропагандистське агентство РІА Новості, Путін під час зустрічі з Лукашенком обговорить ще й питання безпеки. А ще, що цікаво, у столиці республіки помітили літак нелегітимного президента України Януковича. Про це сповіщає моніторингова група «Білоруський Гаюн». Як стверджується, борт приземлився о 12:50 в аеропорту Гомель. Востаннє, до слова, Янукович був у тій же Білорусі аж у березні 2022 року. А як думаєте ви, що там взагалі забув Федорович? І чи дійсно два диктатори могли залучити цю персону до переговорних процесів? Тоді з якого питання?